Мукачівська набережна по вулиці Валенберга. Її стан бажає бути кращим, особливо осінню. Зруйноване дорожнє покриття наповнюється водою, яке людям доводиться оминати. А от іменно, де люди йдуть, та не можеш восени зайти. Грязний чоловік, поки прийде сюди, там все в грязі. Та як не треба, дуже потребує. А особливо там, коло пожарка. Нарікали на стан набережної і в соціальних мережах. Моя улюблена набережна. Вважаю, важливо було б і на неї приділити увагу, а не лише на підсвітку міської ратуші і вирізку здорових дерев міста, пише в соціальній мережі Facebook Роберт Феєш. До ратуші й повернемось. Днями її почали підсвічувати. Людям така ідея подобається. Ну, 1300. Дивіться, 1 020 000, як вам така сума? Мало забагато. Це з бюджету, да? Ну, то я, як казати, маленько необдумано. 20 000, 100 000, 500 000. Та ні, 500 000, як буде. Та коли мукачівці дізнаються про реальну суму, то зізнаються, що підсвітка починає їм подобатися менше. Згідно укладеного договору між замовником та підрядником, вартість робіт складає понад 1 000 000 гривень – коштів платників податків, тобто мешканців міста. Ліпше би дороги зробили. Що там красити? Воно і так красиво є. Такого нема більше мукачі, як от це. Так що, я думаю, забагато вони витратили. Многовато на таке діло. Я би їм сам пішов лампочки вкрутив там за 100 тисяч. Тож така підсвітка головної будівлі міста обійшлась платникам податків, а отже кожному з мукачівців у 1 000 000 гривень. Чи ефективно мукачівська влада витрачає кошти містян? Висновок залишається за вами.